І так, ще раз всім вітання. Сьогодні у нас фінальна лекція нашого курсу. І, знаєте, дуже цікаво, що я розпочинала понеділок, ну, після нашої дискусії з Ілею, першу лекцію, ну, я якби завершую. І сьогодні я б хотіла вам трошки розповісти про такий тісний зв'язок слова і образу в китайському прозотворчому мистецтві, а власне в китайському живописі. Перед вами іерогліф в двох версіях, більш такому традиційному і спрощеному іерогліфічному написанні стилю кайшу. Це, по суті, такий уставний стиль, власне, який ми з вами сьогодні трошки спробуємо випробувати і познайомитися, власне, з цією магією китайської каліграфії. Але перед цим я б хотіла розповісти, в принципі, про те, що таке китайський живопис, в чому його така особливість і, взагалі, що собою являє, ну, той самий китайський сувій. Одразу про те, де він може знаходитися. Уявимо, що ми не в музейній експозиції, де все у нас присало на стінах або там спеціально розгорнуто якось перед нами, а що ми знаходимося, не знаю, в будинку когось із китайської родини, живемо десь приблизно років 400 раніше, і ми потрапляємо, наприклад, нас запросили після тривалих церемоній в там на вечерю, скажімо, чи там на якесь свято, і радісний власник або господиня нам виносять китайський сувій. Тобто ми не можемо побачити його просто так на стіні. Якщо, наприклад, в японській традиції ви потрапляєте, вас запрошують, наприклад, на чайну церемонію тядо, і, наприклад, в ніші токонома, куди ви заходите в чайний будиночок, там може висіти сувій або стояти там композиція кібани, так, або якась фігурка буде, скажімо, і вона є головним таким, скажімо, темою, да, вашої зустрічі. А традиційна чайна церемонія, вона завжди починається з невеликого обговорення. І от те, що представлено в ніші токонома, це, власне, такий зачин, да, з чого це спілкування починається. То в китайській традиції не прийнято вішати сувої на стіну, ними занадто, їх занадто цінували, і тому їх зберігали в згорнутому вигляді. І їх розгортали, власне, під час обговорення, там, спілкування. Тобто, про що, чому так це важливо зараз для нас? І для китайського мистецтва, для його розуміння. Його не дивляться на відстань. Ці китайські сувої, їх дивилися, тобто, ну, на столі перед собою. Тому що деякі з них доходили довжиною до там кількох метрів, скажімо, і їх поступово згортали і розгортали, згортали і розгортали, і дивилися іноді просто фрагментами. Звідси певна особливість зображення на сувої. Ми про це ще трошки поговоримо. Я просто хочу сказати, в принципі, про такий, таку певну медитацію і філософію китайського прозотворчого мистецтва, бо дійсно найголовнішим, да, такою однією, ну, просто з таких коштовностей для китайського живописця або каліграфа, звісно, є туш. Це не те, що китайський живопис, він чорно-білий. Ні, там теж фігурували водорозчинні фарби, ну, щось, що ми називаємо акварелью, скажімо, так? Але вони, якби, додавалися вже часто на завершальному етапі. Або могли взагалі не додаватися, да? Тобто є низка сувої в китайській, в традиції китайського живопису, які, в принципі, залишаються так, да? Світлий папір, тобто не білосніжний, а просто світлий папір, або коричневий папір. Ну, а іноді нам вже складно визначити, якого він був від початку кольору, тому що аркуш з часом трошки пожовтів, або це мог бути взагалі сувой із шовку виготовлений, так? І оця темна туш за допомогою пензлика, яку автор наносить на поверхню. Знову-таки, може додаватися мінеральні водорозчинні фарби, звісно, може додаватися якийсь каліграфічний напис, або можуть з нього, скажімо, починати. Це одна історія. Друга історія – це сама ідея. Річ у тім, що були різні варіанти створення. Я вам вже, здається, казала на одній з наших перших зустрічей, що найдавніша, найперша академія живопису в історії, в принципі, ну, академія мистецтва живопису в історії нашої планети Земля, вона, власне, відкривається в Китаї, власне, в 12 столітті за доби правління династії Сон. І вона була пов'язана, і от ми бачимо, да, Цьовьін вже в 16
16 столітті, набагато пізніше, він демонструє як художник-документаліст, що дуже важливу подію. Він показує, власне, те, що є важливим етапом в житті кожного з нас, хто хоче собі вищу освіту, а саме, що демонстрацію висновків, результатів складання іспиту. Зараз і згадуємо, як це весело відбувалося у нас. Я вже настала період складання ЗНО і пам'ятаю, як трепетало моє серце, коли я ж ці результати побачила. Все те саме було і у китайців, у тих, хто хотів ставати китайськими, власне, чиновниками. І от, власне, от кедзю, да, це самі іспити, про які я вам згадувала, а фонбан – це демонстрація списків. І тут не так добре видно, але ви бачите, скільки стоїть людей, да? І от як довго тягнуться ці списки. Тобто ви можете уявити, яка кількість людей здавала ці іспити. І от за доби сон там говорили про те, що було там десятки тисяч цих чиновників. Уявляєте, яка кількість студентів намагалася якби здобути цю чиновницьку посаду. А художник-документаліст, він мав, власне, це замалювати, задокументувати. І виходить, що він якраз, тобто виходці з цієї художньої академії мистецтв, вони часто працювали, ну, тобто вони якби були на роботі і водночас мали документувати події, і вони створювали зображення в манері ретельного пензля, називається гунбі, або старанний пензель. Тобто вони мали максимально якби реалістично, наскільки це можна говорити, зобразити подію. Тобто це було для них дуже важливо, це було для них головне. Я тепер повертусь назад до цього бамбука, да, до першого аркушу, і можу вам сказати, що так, була низка художників, які, давайте так, працювали на уряд, але ж, ну як же без експресіонізму, так, в китайському мистецтві, він там теж був, і це, напевно, найцікавіше, це от, власне, коли ми кажемо про цей чорні розводи, так, як в японському живописі Сумє, який, власне, і прийшов з Китаю, коли такий художник, а-ля, типу, китайський Ван Гог, подивився на зображення, щось захотів висловити, висловити ідею, та, власне. Тобто це називається в китайському живописі сеї. Тобто це вільна експресивна манера, саме висловлення ідеї, і зазвичай це, власне, саме живопис тільки тушшю. Більше того, була декілька, власне, таких традицій. Одні були художники, там, які працювали в манері гунбі, старанно все витворювали, інші, які відомі такі зірки, які працювали в манері сеї, а були взагалі художники-філософи, були художники-відлюдники. Річутімість – це теж пов'язано з доволі строкатою історією Китаю, тому що там під час зміни влади, оцих постійно кулуарних там інтриг, коли одні чиновники, да, ставлять, якби висувають імператором не там головного спадкоємця, а когось його братів, тому що там головний спадкоємець не подобається і не так можна на нього впливати. Тобто це дуже цікава історія всіх цих закулісних подій. І деякі старі чиновники, повністю розчарувавшись в уряді, або їх просто, ну скажімо, звільнили і змусили взагалі, тобто це такий певний астракізм, покинути місто, покинути кар'єру і жити там відлюдниками. І вони там від'їжджали кудись у гори, або вони просто не були, не погоджувалися з певною формою правління, їм там щось не подобалося, вони розчаровувалися, і вони організовували такі свої, ну скажімо, спілки. Да? Тобто вони вважали, що вони належать до такої певної школи, і повірте, була така школа бамбука. Тобто всі автори там ретельно упродовж багатьох років відтворювали правильно бамбук. Бамбук для китайців – це символ стійкості. Як ви знаєте, це дуже цікава рослина, яка дуже швидко витворюється, тобто дає такою доволі, знаєте, екологічною. І так, і дійсно бамбук, от він дуже гарно гнеться під час вітру. Китайці дивилися на бамбук як на символ стійкості, насамперед такої духовного такого, я б сказала, стрижня, так? І тому бамбук, от він утілював цю стійкість, також він належав до чотирьох от важливих, це називається four gentlemen, да? Тобто до чотирьох рослин, які відтворювали от найкращі якості, а також пори року. Бамбук належав до зими.
Тобто, коли найтакий складніший сезон, то що нам потрібно? Звісно, стійкість. Ми, як ніхто, зараз розуміємо китайців. І, напевно, для українців бамбук теж став, може стати своєрідним символом стійкості. І от, власне, Вейнтон – це якраз представник, який жив за часи правління Сон. Подивіться, як от він вважав, да, що перш ніж малювати бамбук, слід мати цілісний образ бамбука в серці. Тоді думка і рух будуть єдиним цілим, і картина утілить дух бамбука. Бамбука. От, власне, тому вони руками намагалися відтворити цей дух бамбука. Так? Тобто, як його найкраще зобразити так, щоб всі подивилися і сказали, так, це дійсно той самий бамбук. До речі, цю фразу використала моя колега, китаїстка, синологиня Марта Логвин. У нас якраз напередодні повномасштабного вторгнення відбулася виставка, яку Марта Логвин так і назвала «Бамбук у серці». І ця виставка, вона якраз відкривалася цією фразою, яку Марта, вона вважала її найкращою для того, щоб якби висловити внутрішній потенціал ідеї сучасних мисткинь, тобто чи Лаоші або чи Шаотін. Лаоші, до речі, це китайською учитель. Я не казала вам, але китайців навіть зараз не прийнято називати просто за іменем. Коли людина, тільки щоб висловити повагу, як у нас це називають пан, пані, скажімо, так, то там або кажуть прізвище, ім'я, прізвище, точніше, так, я можу звертатися до чи, власне, як чи Шаутін, Шаутін – це прізвище, або якби замість прізвища застосовувати учитель. Це один з найшанобливіших звернень в Китаї, і тому ми кажемо чи Лаоші, тобто перше йде ім'я, потім якби це шанобливе звернення. І от чи Шаотін була однією з учасниць, художниць цієї виставки, яку от Марта вирішила, що там, в принципі, ніхто бамбук не зображував із них. Але оця сама ідея, так, відтворення от старих тих китайських, хороших, найкращих традицій, вона дуже резонувала. Ми рухаємося далі. Я вам вже казала про Ван Вея, бо Ван Вея, так, і казала про те, що він вважався засновником цього такого шаншвей, да, китайського панорамного пейзажу. Багато художників продовжували традиції Ван Вея і шукали самі найкращих способів вираження цієї великої, скажімо, ідеї, да, зобразити ідеалізований впорядкований світ природи, да, як того ідеалу, до якого ми в нашому суетному людському світі ніяк не можемо досягти. Вся історія китайських, вся китайська історія нам теж це активно підтверджує. Але що цікаво, на прикладі цього сувою ми можемо говорити про дуже своєрідну китайську зображальність і взагалі про таку своєрідну китайську перспективу. Чи тим, що за такими канонами на китайському сувої, як я вже сказала, ми маємо розглядати зблизька, а не з відстані. І тому там ця європейська перспектива не працює. Тобто там немає необхідності зображувати передні об'єкти, як ми звикли, більшого там розміру, а ті об'єкти, які нібито на відстані, да, зменшеного масштабу, китайці так не чинили. У них більше якби об'єднується філософія, світогляд і зображальність. Що мається на увазі? Якщо ми говоримо про світогляд, так, то дуже важливим є, звісно, ці даоські корені, які знаходяться в основі цього зображення, якщо ми говоримо про його філософію, і це поєднання різних початків. Те саме ін'янь, да, яке закладене. Тобто в пейзажі Шаншвей, який перекладається гори та води, в принципі, зображуються гори і води, власне, які відтворюють цю ідею єднання інь та ян. Це перший момент, да? Це перший вимір. Другий вимір, да? Тобто вже ми говоримо не про цифру 2, а про цифру 3. Це своєрідна така триєдина система. І це, звісно, не мотив християнської трійці. Як ви думаєте, що тоді? У кого є ідеї? З чим в китайській культурі може асоціюватися цифра 3? Вже що говорити про світогляд? Це в контексті Дао, але стихії. Що саме мається? Що? Стихії. Ще? Я думала, що ім'я, вони разом три. Ага, дуже дякую, Люба. Цікаво. Три світи. А що це за світи? Горішній світ, середній світ, і амбіційний світ. Дуже дякую, цікаво.
Є доля правди, насправді то. Вода, гора і людина. От разом є істина. Річ у тім, що три дійсно, вона говорить про наземний світ, про землю, про вище небо, там, де всі пращури розібралися, і про людину, яка знаходиться посередині. І тому, якби, оце зображення на китайському сувої, воно будується таким чином. Ми маємо обов'язково зображення неба. Більше, менше, ми маємо землю. Будь ласка, у вигляді гор, дерев, чого-небудь. Де там людина? Вона може там бути зображена, але може і не бути зображена. Але сам, якби, режисура цього сувою, вона, якби, метафорично пов'язана з рухом мандрівника серед оцих скель. І він рухається цими звивистими доріжками, та, намагаючись, якби, пізнати істину, скажімо так, знайти своє місце в цьому світі. І якби тому ми не говоримо про якусь пряму лінію. Та, так, прям в природі нема прямих ліній, як жартують, і це дуже дотично, власне, до китайського мистецтва. Я вже згадувала про манеру Гонбі, цей сувій, який знаходиться знову так, в колекції музею Ханенків. От зараз він брав участь в виставці в Литві, у Вільнюсі, де низка творів китайського живопису з нашої колекції разом з іранською і іракською мініатюрою, власне, представляли литовці. І декілька з цих виставок взагалі були приурочені до саміту НАТО, який проходив, власне, нещодавно в Вільнюсі. І це, власне, сприяло і популяризації нашої української культурної спадщини, от, власне, за кордоном. І от сон учителя, це теж дуже його любить Марта Логвин, яка, власне, в нашому музеї Ханенків є кураторкою саме китайського живопису. І це її, ну, це колекція, яку вона досліджує. І от, власне, цей сувій, він теж дуже добре представляє, по-перше, якби, так звану манеру Гонбі. По-друге, він представляє цей самий живопис, який ми починаємо створювати з зображення тушу, а потім додаємо ці мінеральні водорозчинні фарби. Він дуже добре нам показує спосіб зображення, який ми теж можемо називати як типу з відстані пташиного лету. Да? Тобто ми якби зверху і збоку на це споглядаємо. Більше того, це доволі така гумористична історія, да? Тому що от, нібито учитель заснув, а учні, яких він наставляє, вони почали бешкетувати. Ну, в принципі, вам всім відома ця ситуація. І, але от, власне, в цьому є така якась дуже приємна, навіть зворушлива, та, сценка, тому що вона дуже наближена до життя. Тобто ми говоримо щодо китайського живопису, китайського мистецтва не лише про ідеалізацію. Дуже часто там відтворюються доволі буденні, власне, події, а для китайської, ну, взагалі для азійської культури, саме в буденності дуже часто намагаються от, побачити щось набагато більше, так? А знову таки, цей наступний сувій, знову таки, з колекції музею Ханенків, я всіляко її популяризую, він, власне, якраз і представляє вже манеру Сеї, тобто цей живопис ідеї. І тут автор Гао Ціпей, ну, можливо, це він, принаймні так атрибутують авторство, він, якби, як справжній експресіоністичний автор, застосовує не лише пензель. Тобто тут додатково у нас якби залучені пальці. Якщо ви подивитеся от на нижню частину, там, де маленький крабик зображений, да, то от власне ці цяточки, вони були виконані просто пальцями художника. Тобто пензель іноді все ж таки китайські майстри відкладали і застосовували власні руки. Хто займається живописом? Тобто я вже вам про це говорила, просто сьогодні лише так чергово нагадаю, що дійсно цим займалися посадовці, тобто китайські чиновники. Нагадую, що китайські чиновники – це, власне, ми з вами. Тобто освітяни, викладачі теж вони належали до посадовців, і щоб стати викладачами, їм теж доводилося здавати всі ці іспити. Щоб, наприклад, працювати... Ну, і те, що ми зараз називаємо ЖЕК, радісно, так? Цим теж займалися китайські посадовці. В принципі, хто працював на державу, він був посадовцем. Тобто професії тут могли бути абсолютно різні. І ці ж самі люди, вони, власне, як носії знань, як ті люди, які володіли грамотою доволі складною, вони, власне, займалися образотворчим мистецтвом. Перед нами якраз от такі чиновники, які збиралися, це такі, знаєте, це називалися елегантні посиденьки.
такі гезерінги, де вони обговорювали якісь події, радилися щодо якихось там питань. Крім того, вони разом могли займатися там каліграфією або щось записувати, щось нотувати, власне, там не знаю, вживати чай або щось інше. Крім того, якби це була навіть окрема сценка, да, окремий сюжет. Він так і називався «Сад освічене», да, де люди в певному середовищі, ну насправді в саду, звісно, або серед там в оточенні природи, якби споглядали навколишній світ для того, щоб там дійти до певних висновків. Що цікаво, то з часом такі елегантні посиденьки, вони також, якби там люди збиралися в міських чайних. Тобто, оці перші, те, що потім буде називатися кафетерії. Насправді в Китаї були чайні, це такі публічні місця, де люди збиралися, щоб пити чай. І, власне, за Добесон якраз такі місця з'являються, як перші кафе, вже з писемним, друкованим або написаним меню. То це теж все з китайської традиції, при тому, що чай, він дійсно стає таким, знаєте, ну це такий соціально... пристосований напій, да, тобто його всі активно підтримують, бо це ж не алкоголь, який дуже любили вживати даоські ченці, а саме от він якби відповідав цим традиціям здорового образу життя, такого чування постійного, ну що ми кажемо, бодрствування, так? І крім того, він вважався таким напоєм, ну дійсно елітарним, що він відповідав там, на кращій освіті. При тому, що не всі могли, звісно, дозволити собі відвідувати такі чайні, тому були і переносні для більш, ну, більш дешевим чаєм, який, в принципі, міг собі дозволити кожен. Тому що, дійсно, чай, який був спершу винайдений як лікарняний напій, він поступово стає загально таким національним напоєм в Китаї, і в принципі ця історія залишається по сьогоднішній день. Пам'ятаєте, я вам минулого разу розповідала про початки, так і про те, яка кількість початок на сувої з'являється, тому що цей сувой передається, є власники. От, будь ласка, я говорила, яка кількість початок може бути на сувої, і нікого не турбувало, що, наприклад, початка може якось псувати зображення чи композицію. Бачите, вони тут місця не вистачило по краях. Ну тоді давайте вже початку ставити посередині. Але якби свою приналежність, те, що ця річ мені належить, треба було всіляко позначити. Ну і звісно, якщо ми говорили дуже довго на початку, точніше, навіть не на початку, в принципі, я про це говорила неодноразово, про роль каліграфії як вищої форми в китайському мистецтві, то нарешті я до неї підходжу. Зверніть увагу, що авторкою цього каліграфічного напису була імператриця Ян. Тобто це дуже нам показує цінність каліграфії і вчергове нам підтверджує те, що небагато жінок, в принципі, володіли освітою, володіли грамотою, то найчастіше це були представниці найвищих сверств суспільства в Китаї. Всі інші – це дійсно така, якщо це лотерея, якщо пощастить. Якщо, наприклад, батьки були чиновниками або учителями, скажімо, так, тоді жінка теж могла здобути ці знання. Що ще таке, що ще важливо в контексті китайської каліграфії як такої? Дійсно, це доволі складно. На сьогоднішній день, як я казала, понад 80 тисяч іерогліфів існує. Крім того, китайська каліграфія, вона, здається, це лише горизонтальні, вертикальні рисочки, а ще гачки і крапки. Все, це основні якби елементи китайського іерогліфу. Тим не менш, це доволі складне заняття. Крім того, що цікаво, коли китайці, учні, учениці, да, вже здобувають грамоту, то головним є не те, як гарно виглядає іерогліф насправді, а яка послідовність написання, от, власне, цих знаків. І за послідовністю вчитель, так, коли пише здобувач, там, учень, учениця, він якраз і визначає, чи правильно, чи неправильно. Тому що є дійсно чітка послідовність. Ми з вами її, якби, ми з вами познайомимося з нею трошки пізніше. Так, горизонтальна риска – це теж іерогліф. Ми з нього і почнемо, власне, сьогодні. Але перед тим, як ми теж спробуємо прийняти на себе роль китайських венші, так, китайських чиновників, вчених, я б хотіла ще декілька буквально слів і слайдів присвятити, в принципі, опорядженню китайського вченого. Так, тому що, щоб займатися каліграфією, треба
ну, скажімо, налаштувати себе на певну хвилю, на певний стан. А значить, довкруж нас мають бути приємні, коштовні речі, тому що дійсно до каліграфії ставилися як до вищої форми майстерності, як до вищого мистецтва. І, наприклад, якщо ми дивимося на китайські сувої, да, ви мене питали, а чи є каліграфічний напис якоюсь, ну, додаткову інформацію до зображення, або зображення, чи воно якби додатково є ілюстрація до напису? І тут моя відповідь – і так, і ні. Ну, тобто це може дійсно бути якийсь напис. Ну, наприклад, у нас є в колекції музею Ханенків сувій півоній на скелі та на гванці. А в написі там свідчить про те, що у мене такий романтичний, ну, скажімо так, я не буквальний переклад даю, да, от я виїжджаю, скажімо, в місто і там споглядаю, я по дорозі бачу там камені, квітки, можливо, я там сьогодні зустріну свою людину, скажімо, да, свою долю. Тому що півонія – це королева квітів китайської культури, і тут ми знову про емблематику говоримо, це квітка, яка якби є утіленням вроди, краси, як такої. Якщо вона разом зі скелею зображується, то, звісно, півоні у нас асоціюється з жіночою природою. Тоді як скеля з чоловічою. Да? Тобто у нас зустріч двох початків. Те саме інь-янь, про який я вже вам згадувала насправді. То, але не завжди. Каліграфічний напис, він може бути фразою, він може бути думкою, він може бути якоюсь додатковою метафорою, асоціацією, да, де там, наприклад, кожен іероглів, він додатково може щось означати. І разом в написі вони можуть здобувати додаткове значення, а зображення, воно ще якби розширює цей цикл асоціацій, скажімо. Ну і звісно, якщо якби китайський каліграф, каліграфиня сідає, от власне хоче налаштувати себе от на певний стан, щоб зайнятися каліграфією, знаєте, не просто так прийти, взяти пензлик і почати малювати. Ну що ви? Ні. І, звісно, він має, якби, по-перше, підготувати всі набори, всі складники. І ми можемо говорити про Вень Фан Сібао. Це чотири коштовності кабінету китайського вченого. Ми вже з вами згадали, звісно, про пензель. І ми з вами вже згадали про туш. Ну, тушу, звісно, пишуть і малюють. Але у нас ще є, да, папір, звісно, на якому пишуть. А головне, у нас є тушечниця. Оце цікаво, що це за предмет і чому без нього китайський каліграф, ну ніяк, або каліграфіня вже, да, не могли обійтися. А все дуже просто, бо, напевно, в мене нема зображення, тому я на словах скажу. Річ у тім, що туш китайська, вона якби вироблялась у таких брикетах. Ну, уявіть собі, ви якби затліло багаття, у вас залишається ця сажа, да, ви її спресовуєте, додаєте там зв'язку, можна відтиснути ще малюнок, і от в такому вигляді вона зберігається, вона тверда. Перед заняттям з каліграфії вам треба перетворити її на рідку суміш, ну, власне, на рідку туш. Тому ви берете тушечницю, яка дуже часто робиться з такого міцного там каменю, чорнильного каменя, як його ще називають часто, вона обов'язково заглибленням. І отут у нас велика частина, да, така велика площина. Заглиблення наливають воду. А от на цій твердій поверхні ви берете цю спресовану туш і правильно даєте чуть-чуть, тут трошки водички, і починаєте медитативно водити, ну, власне, цю туш перетворювати на порошочок, який одразу намокає і перетворюється на рідку туш. Тобто це теж певна медитація, це теж певні отакі рухи, так, які, по-перше, налаштовують вас на певний ритм, а по-друге, вони просто вам допомагають підготуватися до заняття каліграфії, власне. Звісно, вас оточують певні речі, які вас теж надихають. Це невеликі предмети, наприклад, тут перед вами є, да, нефритовий екран, який спершу, ну, їх могли ставити для того, щоб якщо світло сильно падає, вони могли так більше, так, ставити екрани, які взагалі затуляють світло, щоб якщо воно і занадто яскраве. Менші екрани, вони більше такому, ну, слугували декоративною оздобою. Крім того, якщо от ми сполоскуємо пензлик, то вони на себе приймали краплинки, так, щоб там зайвого не потрапило, скажімо, не намочило папір. Крім того, могли застосовуватися різні резервуари там для води, як, наприклад, можливо, таким резервуаром була ця, ну, для полоскання, я маю на увазі, да, пензликів, ось ця наша тарілочка із колекції музею Ханенків. Ну, це, власне, припущення, точно ми
це знати не можемо. І пам'ятаєте, я вам говорила про ці такі довільні малюнки, які утворювалися після випалу керамічних предметів. От, власне, такий довільний малюнок, який свідчив знову-таки про присутність природи у процесі процесі випалу, перепрошую, створення керамічного виробу, то він здобувався за рахунок того, що в поливу разом з оксидами заліза, які надавали такого приємного фісташкового або оливкового кольору, додавали трохи міді. І вона після випалу утворювала такі довільні плями. Власне. І от таку плямисту кераміку, яку виготовляли в майстернях дзюнь, звідси цю кераміку називають дзюньяо, тобто вироби майстерні дзюнь. Тобто керамічні вироби називали не за там періодами, скажімо, не за авторством, я вам казала про авторів, тут мова не йде, а за місцевістю, де стояли майстерні і печі, де цю кераміку конкретно виготовляли. Цю кераміку виготовляли в майстернях дзюнь, тому вона так називається. І от, як вже сказала, такі тарілочки могли слугувати, ну, власне, для того, щоб там полоскати пензлі. Звісно, існували окремі вазочки для полоскання пензлів. Ця посудина, вона теж з нашої колекції. Це різьблений сердолік. Тобто можете якби для себе та підтвердити те, що ці речі були дійсно дуже коштовні. Здавалося б, їх просто використовували. Зараз ми просто беремо стаканчик і там полощимо пензлі для китайського, для заняття каліграфією. Речі мали бути дійсно саме по собі творами мистецтва, такими коштовностями, які ще дуже важко обробляти. Ну, тобто це все про дуже тверді породи каменів, насамперед нефрити, жадеїт, то взагалі. Сердолік його трошки легше обробляти, але все одно це дуже копітка праця для того, щоб цю річ, власне, зробити. Як ви думаєте, для чого могла застосовувати ця вазочка, яка висотою всього 16 сантиметрів? Пензлі ставити. Квіточку ставити. Скоріше за все, отут поясню. У нас декілька слайдів назад була ось така композиція. Так? Подивіться. Двоє чиновників от, спілкуються зі служницею, яка да, підносить їм матеріали, а один, у нього муки творчості, напевно, він споглядає на вазу з якоюсь рослиною. Найчастіше це була сезонна квітка, да, тобто для того, щоб налаштуватися, надихнутися, дуже часто застосовували такі вази, і там могли ставити певні там квіткові композиції, букети або всього-навсього одну гілочку, яка з одного боку прикрашала стіл, з іншого боку надихала майстра, а з третього боку вона знову-таки втілювала цей одвічний зв'язок людини з природою. Тому там стояли саме сезонні квіти, да? Це було вкрай важливо. Ну і буквально наостанок декілька теж декоративних предметів, які знову-таки створювалися для оздоби. Це дуже цікаві артефакти, які теж походять з нашої колекції музею, музею Ханенків. Це так звані ажурні кулі-головоломки. Вони дуже вражали європейців, коли вперше потрапили на захід. В чому їх особливість? Оці верхні кульки, да, тобто це складні елементи. Власне, та фігурка, так, оце така підставочка, на неї кладеться оця куля, тобто її можна зняти. Цих кулік тут у нас, здається, 12, одна в одній. Їх може доходити до 40 в одному витворі. Як їх створювали? Це цікаво. Брали цільний шматок основи бивня, тобто слонової кістки, потім йому надавали форми кулі, а потім спеціальними закругленими різцями його, в ньому робили декілька конусів майже до самого центру. І потім поступово, дуже довго, дуже ретельно вирізали, щоб утворити багато куль, які всі були рухливі, і жодна з них не поєднувалися між собою. І це доволі маленькі отвори. Насправді це дуже складні композиції, і їх дуже легко, ну тобто дуже легко зіпсувати. Це слонова кістка, що з нею? Якщо ти її зіпсуєш, ти її вже не склеїш. Тобто це колосальна майстерність. І уявляєте, у нас їх до 12, а якщо їх доходить до 40, то це дуже цікаво. І от такі головоломки, знову таки, просте питання, навіщо це робити, да? Навіщо так ускладнювати? Але, знову-таки, це говорить про такий дуже високий статус цього, ну, знаєте, оздоби, опорядження життя, з одного боку. З іншого боку, це те, що надихає, ну, давайте так, буду
зараз звучати дуже патетично, але дійсно на високі здобутки. Тому що, от, власне, це служіння, це вчення, тобто це постійне зростання, навіть постійна підготовка до іспитів, це надзвичайно складно. І тому, до речі, я не казала про цю емблему, да, символом, таким знаком китайського учня або вченого, або освітянина, так, тобто та людина, яка все життя пов'язує зі знанням, то цим його знаком, цим емблемою стає короб. Це та рибка, яка пливе проти течії. Тому що от це її існування, цієї рибки, найкраще відтворює, в принципі, життя будь-якої освіченої людини в старому та й, власне, в сучасному Китаї. Якщо з вас хто-небудь там просто переглядав які-небудь зображення і, наприклад, ви б захотіли подивитися, як виглядає іспит в Академії мистецтв сучасної китайської, вас це дуже вразить від кількості студентів. І, звісно, ви розумієте, наскільки складним і цей є іспит, і наскільки мало людей, звісно, доходить до того, щоб їм оголосили те, що вони є щасливцями, які вступили до Академії мистецтв, скажімо, або будь-до якої іншої академії. Ну і фінальний слайд. Він, власне, стосується, тобто він ілюструє частково те, про що я сьогодні говорила, да, тобто верхня частина от зліва, так? Це, власне, сама тушечниця, і це як розтирає туш. Те, що нижче, так? Це, власне, та печатка. Печатка вирізблюється, і от, власне, потім вона в таку мастику воскову заглиблюється, і відбувається такий відбиточок, да? Ну, а власне, найбільший слайд, він просто показує те, як за яким напрямком створюється китайський, ну, власне, іерогліф або японський іерогліф, скажімо, або корейський. Ну, от, власне, це те, про що я так сьогодні доволі коротко хотіла вам показати в контексті китайської каліграфії. Я на цьому вам дуже дякую, і далі ми з вами будемо вже займатися практикою. Спробуємо самі написати іерогліфи.